Важно помнить и о другой проблеме Украины – государственном долге. На обслуживание более чем 2-триллионного займа нашей стране приходится направлять заметную долю бюджета ежегодно. Вот только в этом марте на выплаты по долгу уже ушло почти 1,5 миллиарда долларов. Сегодня в Верховной Раде во время часа вопросов к правительству говорили и об этом. Украина має стати економічно сильною і незалежною державою. Для цього ми маємо відкрити можливості до інвестицій в національну економіку. Для цього ми маємо змінити систему української промисловості. Ми маємо зробити так, щоб в Україні створювався національний продукт, конкурентний в світі. Для цього нам потрібно і прийняття ряду важливих законодавчих ініціатив, як парламентських, так і урядових. І, в принципі, можливо сказати, що ми йдемо цим шляхом. Не ми з вами брали ці запозичення. Не ми з вами створювали таке навантаження державного боргу. Ми маємо зробити так, щоб в середньостроковій і довгостроковій перспективі зменшити державний борг України.